Дивимося, що буде із інвертором. О, чудо, інвертор запустився з двох сторін, зверху вниз. Зараз живлення йде від акумулятора. Дрелька працює. Яка потужність обогрівача? Зараз ми дивимося. Майже кіловат. І що ми бачимо при одному кіловаті? Автоматично і проходить заряджання акумуляторів. Привіт, друзі! Ну, нарешті я дочекався цю посилку, я не знаю, цей інвертор, це вже, мабуть, третій, скільки я вже чекав їх. То відбой, то затримка, то мозги пудить продавець. Мене вже просто слів немає. Значить, інвертор, моделька тут ви бачите, яка вже написана. Це NJ. Дана моделька комплектується із Wi-Fi вже модулем. Оцінив китаєць його $120, так що таможні ніякої я нічого більше не платив. От що заплатив? $211, так, $211 вона мені і приїхала. Їхала рівно місяць. По-бистрому глянемо, що там всередині, і будемо тестувати його. Це що у нас? Провод, інструкція, мануалка, Wi-Fi модуль. Так, інструкція, мабуть. Да, інструкція, як встановити цей Wi-Fi модуль, проінсталювати. Друзі, чим сподобався продавець, що відповідав майже на любе моє письмо, повідомлення. Тобто, швидко відповідав, не морозився, як попередні були продавці, які тижнями ждали, а потім я від них нічого не мог отримати. Це моделька розрахована на 4 кВт, 4000 Вт, 24 вольта живлення по акумуляторах, споживання від акумулятора до 100 ампер. Максимальна потужність панель була 4500 Вт. І стартує цей інвертор від панелі, коли вже з'являється напруга в 60 вольт, і максимальна напруга на панельках по паспорту не повинна перевищувати 500 вольт. Да, до речі, дата виготовлення його 24 рік, 8 місяць. Так, з цієї сторони що ми бачимо? Клеми для підключення живлення від мережі, лінія, фаза 0, вихід від інвертора і два входи для підключення панелях сонячних. Далі по ходу діла підключення, це батарея плюс-мінус і вимикач живлення самого інвертора. Більше ніяких клавіш і кнопок справа, зліва не бачить. Повітря забирається зверху, з двох сторін, зверху вниз і видувається ось через ці два вентилятора. І так, друзі, відкрутив я нижній оцей блочок металевий, для того, щоб побачити, що тут за система, то, що поки не відкрутиш, ми не зможемо підключити проводи живлення. Ось вони і так виглядають, ця вся система. Тобто, саме звичайне на крестоподібну отверточку, прикручується, зажимається, і нема нічого складного. Таке ж саме і по акумуляторним клемам. Підключення є ще два порти, RG45, я так розумію. Один для Wi-Fi модуля, а другий порт – це коли буду я використовувати, якщо літіонні чисто акумулятори. Відкрутив оцю кришечку, де знаходиться фільтр, сіточка. Ну що, з другої сторони непогана така от сіточка. Друзі, зараз давайте зважимо цей блок, скільки він важить. 5 кілограм 900 грамів. Мабуть, самий відповідальний момент – це перевірити працездатність гібридного інвертора Anengi. Для цього я зробив таку з'єднану, тимчасово, будемо так говорити, батарею з'єднав, сотка обичний свинцевий і PowerMer, яка його вже називають PowerMerший цей бренд. Акумулятор один тільки в мене він прийшов, літій залізофосфатний. Два ще акумулятора пливуть, яка не пливуть, йдуть морем. Так що ви пробувати будемо ось на цій збірці. Напруга зараз у них на цих акумуляторах 26,5 вольт. Уже замовив перед цим я захисний спеціальний такий вимикач на 100 ампер для іменно акумулятора. Потім вже є збірочка ось таких вимикачів. Це і подача від сонячних панелей, подача 220 з мережі, подача з інвертора і трьохпозиційний вимикач такий. На все це буде посилання. І під'єднав, друзі, під'єднав я до інвертора. Я думаю, складного тут нічого немає. Зробив ось таку розеточки, вилочки, фази, все як по уму.
І так починаємо разом з вами. Перше, що ми це робимо, вмикаємо батарею. І наступний етап, включаємо живлення самого інвертора. Знизу маленький виключатель. І дивимося, що буде із інвертором. О, чудо, інвертор запустився. Ви чуєте, як запрацювали вентилятори? Спочатку було гучно, зараз вони майже затихли. Зараз звук вентиляторів такий же, мабуть, як і в комп'ютері, в системному блоці. Що ми бачимо на інвертері? Зараз живлення йде від акумулятора, і інвертор видає 230 вольт. Ну, так, як і заявлено, будемо так говорити. А що ми дивимося, що показує ось на цій ватт-розетці? Ну, теж майже те ж саме, 229 вольт. Тобто, і якщо подивимося на частоту, в мене, на жаль, ще немає, щоб подивитися осцилограму, значить тут 50 Гц частота поки проходить. Ми зараз перевіримо, як буде працювати дрелька, і подивимося, який струм споживання йде, коли на холостому ходу, тобто нема навантаження, але включен сам інвертор. Значить, друзі, інвертор споживає в межах 1,4, тут буває 1,3, це при напрузі, коли напруга в нас 26 вольт. Тобто, реально, якщо ми помножимо напругу і струм, то ми отримуємо, що цей інвертор споживає 30, десь в межах 35 Вт. Єдине, що подобається, що інвертор працює дуже тихо, тобто можна ставити у різні приміщення. Підключаємо дрельку і включаємо роботу. Дрелька працює, і давайте подивимося, який струм споживає від дрелі наші акумулятори. Ну, 12 десь ампер, тому що 1,4 ампера споживає сам на себе інвертор. Напруга поки так і залишилася, 26 вольт, але, друзі, враховуємо, що свинцевий акумулятор, у нього дуже велика просадка, навіть заряджена сотка, все одно він дуже сильно просідає. Тепер давайте попробуємо включити від акумулятора більш потужніше споживання. Такий в мене є обігрівач, включаю навантаження, вентилятор і обігрівач. Яка потужність обігрівача? Зараз ми дивимося. Ну, майже кіловат. І що ми бачимо при 1 кВт? Який струм споживає інвертор? 43 ампера. 43 ампера. Напруга просіла на акумуляторі 24,8 вольта. Але давайте промірюємо 24,8 вольта. Де вона просіла? Вона майже просідає в основному. Це на кислотному цьому акумуляторі. Зараз на кислотному акумуляторі перевіримо напругу, вона просіла, якщо зараз видно, майже 12 вольт. А подивимося на літій залізофосфатному, яка буде напруга. А на літій залізофосфатному 12,72. Ну, більше не буду насилувати акумулятори. Вимикаю я обігрівач. 1 кВт доволі видержав цей тест, ну, тест інвертор. Вентилятор трошки-трошки піднявся в шумі, але от зараз, коли вже виключив навантаження, вентилятор майже притих. Тобто працює так, як системний блок любого комп'ютера. Так, і ще один зробимо тест, це підключимо вже мережу 220 вольт. У нас на даному етапі зараз мережі немає. Підключаємо мережу, включається мережа. Ми бачимо, загорівся значок мережа мигає, але поки зараз живлення йде від акумулятора. Підключивши мережу, ми ще спостерігаємо, що деякий час мережа підключена. Є вона мережа, але вона ще не підключилася до споживачів. Почувствував, як клацнула релешка, і вже бачимо, інше йде споживання. Тобто вже мережа 220 вольт передає на споживачі і одночасно йде заряджання акумулятора. І давайте ми подивимося, як заряджається акумулятор. Акумулятор заряджається струмом 10-11 ампер. Тобто, коли з'явилася мережа, автоматично і проходить заряджання акумуляторів. Струм заряджання трошки вже зменшився, 9,8 ампер.
і напруга на акумуляторі, зараз на крайніх клемах акумулятора складає 28 вольт. Друзі, ось таким чином пройшло тестування даного інвертора, гібридного, сонячного, але без сонячних панелей. В планах десь в межах 5 панелів взяти на першому етапі, не знаю ще який вибір, на чому зупинитися, можливо на Razer. Вартість зараз панелей дуже, як кажуть, низька в порівнянні з літом. Якщо брати 400 Вт і трохи більше, то вартість їх менше, аніж 3000 гривень. Так що, у кого, друзі, є досвід, яку панельку взяти, будь ласка, напишіть коментарі, було б дуже цікаво. Ну а зараз, якщо кого може цікавить, я от ще поки розбираюсь, є в комплекті інструкція на англійській мові. І тут є всі налаштування даного гібридного інвертора. Ну, по основних я, може, зараз пройду, трішки покажу вам, наскільки я це зміг розібратися. Коли нажимаємо Enter, переходимо в меню вибору режимів. Ось перший 01 режим, це якраз він говорить про те, як буде працювати зазначений інвертор. Тобто на даний момент цей інвертор буде працювати, спочатку забезпечуватись від сонця і АКБ, коли немає мережі. А так він підключається до мережі. Ну тут виходимо з цього, двигаємося, продвигаємося далі. Струм від сонця, я так розумію, 60 ампер. І тут далі ми, ну, акумулятор по замовчуванню виставлений тут АГМ-овський. Тут мені в даному випадку, я навіть не знаю, що виставляти, ну поки хай так, як є, хай АГМ-овський буде, щоб не переборщити струмом. До речі, по частота 50 Гц. Струм зарядки 30 ампер, його можна виставити, нажимаємо, коли, наприклад, ось на Enter, виходимо у режим струму і можемо струм збільшити 31 ампер, а може, наоборот, зменшити до даного випадку, щоб не угрохати оцей автомобільний сотку акумулятора. Залишимо його на 20 амперах. Єсть. Ну і далі тут можна пройти по остальним режимам. Так, це ми куди вертаємося? Ага. Так. Ну, режимів дуже багато. Ми можемо виставити і верхній діапазон на напруги 28,2 вольта. Я думаю, це нормально. 14,1 вольта на акумулятор на 1 сотку, якщо брати літій-залізних фосфат. То це досить хороша напруга. Так що є. Ну, не буду я по всім проходити параметрам, друзі. Все тут зрозуміло, я думаю. Хто не знає англійської мови, я можу, у кого цікавить ця інструкція, можливо, на українській мові, але переведена за допомогою Google переводчика. Пишіть в коментарях, я по ссылці на почту вишлю особисто кожному таку інструкцію на українській мові. А також є електронна версія такої інструкції на англійській мові. То пишіть ваші пропозиції, питання в коментарях, буде цікаво поділитися досвідом уже фахівців, хто вже більше працював з цим інвертором, іменно 4-кіловатним. Як він працює, наскільки він вдало працює. Ну, знаєш, що цей інвертор, друзі, ну, за такі гроші, за $211, зараз в період розпродажі можна купити ще дешевше. Друзі, від вас сподобайка. Ну, і не забувайте підписатися, щоб пропустити наступне відео по монтажу зимою сонячних панелей. До побачення і до зустрічі на каналі.